Напередодні Дня Святого Миколая у Хусті відбувся парад миколайчиків. Святково одягнуті та неймовірно атмосферні, вони пройшлися урочистою ходою головною площею міста та подарували відчуття свята усім присутнім. Захід взагалі цікавий, унікальний тим, що він є обласного формату. Тобто він таку має мету об'єднати всю область. Дуже приємно те, що цей парад він взяв початок з міста Хуст. Захід, який несе от такі, знаєте, в собі позитивні новорічні емоції, адже зараз емоції – це майже найкращий подарунок. Сотні дітлахів зібралися біля ялинки та зустріли миколайчиків із піснями та усмішками на обличчях. Саме із Хуста починався обласний парад миколайчиків, який пройшов у декількох громадах області. Він уже традиційно проходить на Закарпатті та щороку об'єднує сотні молодих людей, які цього дня перетворюються на казкових героїв та дарують усім радість. 170 миколайчиків – це найбільше за всю історію. Плануємо об'їхати із 6 районів 4. Буде 8 населених пунктів. Серед найбільших – це Ужгород, Мукачево, Хуст, Іршава, ну і маленькі села, де ми пообіцяли прийти. Долучилася до святкової ходи молодь із різних куточків Закарпаття. Мета цього дійства – подарувати гарний настрій та святкову атмосферу. Тому що подобається дарувати людям хороші новорічні емоції. Взагалі нам сказали, що нам дадуть класний костюм, і ми згодились. Ну, звісно, дітей порадувати, да, теж. Я вже третій рік в цьому беру участь, і це завжди дуже весело, ці посмішки, коли ти машеш всім навколо. Це дуже класно. Чому? Тому що цікаво, тим паче зараз, коли ми сидимо вдома на карантині, в дистанційній формі навчання, є можливість поспілкуватися з одногрупниками, з колегами, ну і з багато цікавими людьми. Парад миколайчиків подарував усім його учасникам позитивний настрій, новорічну та теплу атмосферу, а також розпочав цикл новорічних та різдвяних свят.